Тамара Черняєва не віддала свій голос на виборах, та за документацію ДВК проголосувала. Жінка впевнена, голос вкрали. Коли я надала свої документи, то комісія мені, член комісії, відмовив у наданні бюлетенів, так як зіславшись на те, що вже я голосувала. І показав мені всі підписи у всіх документах. Тамара впевнена, що членам ДВК дали хабаря, і вони навмисно підробили саме її підпис. Будь-які випадковості та помилки жінка категорично виключає. Натомість голова дільниці каже, помилка була б можлива, але за однієї умови. Вона підійшла, значить, стали перевіряти по цьому адресу, двіні вже були видані. І зверху, і знизу. Мов би, якщо б десь строчка пуста була, а так строчки зайняті зверху і знизу. Тобто ніяк не могли собі в строчках. Потім її бачили, потім це секретар наша. Бачила її раніше, перед цим, що вона заходила, вона була вже на участку. За словами голови, на дільниці усі працювали професійно та злагоджено, жодного конфлікту. Та знайшла коса на камінь аж під вечір. Він упевнений, це провокація. Почала всіх оскорбляти. Таке чувство, що це зроблено було спеціально. Голова окружної комісії про випадок знає, помилку ДВК виключає. Скоріше всього, що вона проголосувала зранку, а потім захотілося ще раз проголосувати. А ми не маємо права видавати другий раз бюлетень. Тамара Черняєва наголошує, одразу ж викликала поліцію, аби розібралися, на чиєму боці правда. Поліція зафіксувала цей випадок. Мене там звинувачували, що я удруге прийшла спеціально зробити провокацію. Мене облаяли, сказали, що я і вже другий раз приходила, і я одежу міняла. Я ніколи не думала, що це з кимось може трапитись. Я це так пояснюю, що за мене хтось проголосував без моєї згоди, і мене поставили перед фактом. У поліції даний факт звернення виборця зафіксували. Даний факт було зафіксовано, в неї була відібрана заява, наразі поліцейським встановлюються усі обставини справи. Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день.